Доброго дня, шановні глядачі. Ну що, як ми вам і обіцяли, наші рейди по водоймах України продовжуються. І сьогодні ми приїхали в Ладижинське водосховище, річка Південний Буг. Друзі, не будемо гаяти часу, одне тільки скажемо, що у нас буде два човни, будемо працювати з двох човнів, а саме чому, Микола Миколаївич, ми так сьогодні вирішили? Тому що нас багато. Тому що нас багато, нас так не подолати. Друзі, дуже чудово, ну що ж, всім гарного настрою і будьте сьогодні разом з нами. П'ята година ранку, бачимо, як на водосховищі човен промисловий попередньо знімає знаряддя лову. Зараз вони знімуться, тоді ми підійдемо до них, привітаємось, перевіримо, що вони ловлять, на що вони ловлять, побачимо, які в них документи. Бачите, гарний ранок, теплий, ніч була дуже і дуже тепла. Промисловики вже вийшли і знімають свої сітки. Вода, пане Микола, скільки показує наш холод, температуру? Майже 26. 26 градусів, ну це так, казали, що було і тепліше, 30 градусів. Це каже про те, що вибирати рибу і їхати до рибоприймального пункту будуть дуже і дуже швидко, щоб риба не втратила свої істинні властивості. Чи просто каже, що не спортилась. Оперативного реагування Держрибагентства. Так. Добирайте. Клює потроху? Я трошки. Доброго дня. Як улов? Дуже. Працюєте? Так. Відділ оперативного реагування Держрибагентства на Софії. Реєстраційний номер який? Лодки? Да. Є десь номера. Та є, в одному. 02-02. 02-02? Так. Тут 02-03. Подержите, будь ласка. 0203 не може бути, у мене санітарний номер. 0202 зі. А що, сюди киляш, так? Так, так. Тарас, я дитин. А по скільки сітки метрів? Типу 75, 4 бірки. А якщо більше, то чіпляємо по 3 бірки. А бірки є? Ми цим не займаємося, щоб не було. Ну, можна подивлюсь бірки? Ми цим не займаємося, не є в плані. Так, не виявно це.
75 метрів на суцільника долі, так? Ні, це дві бірки. Душа, одна бірка. Ні, знаряддя лову скільки метрів? Це 75. А скільки? Ну, так, воно пухло, 65 на дві бірки йде. По 35 метрів. Так, 70, ну, на дві бірки. Повна пухла йде. З одної сторони. Просто на одній сітці дві бірки. Тобто по 35 метрів? Так, да, по 35 метрів сітка виходить. Дивіться, оця сітка от від краю до краю, скільки метрів? 72. На суцільнику долі? Шнурок. На шнурі, на скільки? А, на шнурі, на одному шнурі. Без зв'язки. Да. Ні, тут дві сітки. Це не одна. Зв'язано дві чи одна? Зв'язано дві сітки. Дві по... Чотири бірки. Дві по 75? Так, да. Чотири бірки. Дай, будь ласка, журнал. А вічко яке? 45. Ну, за конечно, не займається. Наша немає. Це собі для тільки губи. Це. Він зараз больний, а я там взяв хлопця за місце. А де його? Я вийшов за вийшов за слабце і це посторонній на промислу. Та я розумію, що на промислу. Це ж заборонено, ви знаєте? А? Заборонено. Так вийшло. Ну, що ж тут виходить? Додаток. Додаток, ну, Павла. Все, у нас. Ну, дивіться, у вас хто веде журнал? Я веду. Параметри лову. 40-70. 40 вічко. І 70 вічко. Ну, два вічка йде. Як? Ну, так нам сказали писати, я не знаю. Як це? Від 40 там терес. Від 40 паличка до 70. Це від 40, 42, 45 і пішло до 70. До 70. Як нам сказали писати, так і я пишу. То, що нам не сказали писати. Тобі. Зараз у вас на промислі які сітки? Від 40 до 70 ячейки. Є 45, 50 і 40. 70. 30 штук. 30. Та ні, тут щось я не дивлюся. 30 скільки? Яке тут вічко, блядь? Яке ж тут 40? Скільки ви вже вибрали? Більше? Ще два ради. Це ще... 4, ще 10 бірок. Ці сітки по скільки метрів? Ось цього стоїть 100 метрів, по 100 метрів, а ці по ця 100 метрів на передкові, а ці по 70. Ця по 70, дві по 100. Ну, ось цього дві. Я зрозумів, я... Там дві бірки. А 100 метрів ви як її ділите? На три? Одна бірка. Так. Із іншого краю, так? Ні. Це 100 метрові йдуть не так. Отако. Дві бірки тут, бірка ще посередині. На суцільнику долю, так? Да? Так. На сітці три штуки, три бірки. 90 метрів сітка. Згідно режиму у вас сітки повинні бути по 35 метрів. Ну так, да. Стоїть на одній сітці три бірки. На одній сітці три бірки. Виходить, розумієте? Я розумію. Виходить по 30 метрів суцільної сітки. Щоб не різати їх по кусках. Просто ставиш більше бірок. Це неправильно. Додаток є до журналу? Додаток все в начальника. Він забрав, бо в мене вкрали сітки, мав мені переписати пару бірок. Ось тут нашого. На базі. Щоб бачимо, що рибалки почали повертатись на РБП, йдемо. По-перше, треба перевірити додаток до журналу. Бачимо порушення рибалка, який не має документів на вилові. Ну, а ми йдемо за наступними човнами. Бачимо, що вони йдуть на РБП і перевіримо їх вже прямо по місту.
А що це у вас всі човни під одним номером ходять? Ні, це під один. 0206? Да. Тут 0203. Як це? Доброго ранку. Я не знаю, як. Значить, ошиблися. Як це? Там тут не саме було. Значить, мені ошиблися, написали, в мене 0206 було. Бачите, то я не знаю. Це значить, як виписували. Як бачимо, що порушення, на жаль, маємо, бортовий номер і човни не співпадають, продовжуємо далі працювати. Але, на жаль, вже порушень вистачає. Як ви бачите, водні біоресурси обліковуються у зв'язку з тим, що ми маємо літо і щоб не запсувались, даємо можливість, маємо мало часу. Да, даємо можливість прийняти і відправити до кінцевого споживача. Ну, а ми чекаємо на журнали, на додатки, на знаряддя лову. І визвали вже Вінницький рибоохоронний патруль, який далі буде все буде обліковувати, бо це їх територія. Друзі, на жаль, далі сьогодні ми вже піти не зможемо у зв'язку з тим, що зачепились на цьому РБП дуже і дуже, напевно, плотно. Є над чим працювати, тобто поки ми не дочекаємось Вінницького рибоохоронного патруля і разом з ними не продовжимо нашу співпрацю, піти з ціля ми вже не зможемо. Як ви чули, прийшло тільки три човни, ще чотири човни. Ми чекаємо повернення на РБП з води. Але що хочу сказати, що водних біоресурсів, тобто риби, досить багатенько. Приїздять покупці і купляють свіжу рибу прямо на РБП. Це, до речі, не заборонено, вони мають на це право. Коли вже прийняли рибу, зробили на неї прихід, виписали квитанцію, далі все нормально. Але я ще раз наголошую, що, на жаль, правопорушень дуже багато.
І так, друзі, ще один день ми відпрацювали на водоймах Неньки України. Сьогодні це був південний буг. Що вам сказати? Маємо декілька приємних і декілька не дуже приємних речей. Почну, напевно, з неприємних. Це все ж таки, як на мене, грубі порушення промислового лову. А гарні новини – те, що безхозних сіток ми не знайшли. Тобто, все ж таки, рибоохоронний патруль Вінниці і Вінницької області працює в повному обсязі. З нами поруч Даниїл Сергій, заступник начальника рибоохоронного патруля Вінниці та Вінницької області. Дякуємо, що дуже швидко, по-перше, відгукнулись на наше запрошення доєднатись до спільної роботи. Скажімо так, вам слово. Я думаю, що ви набагато краще, ніж ми, прокоментуєте ситуацію, яка склалась в межах вашої зони відповідальності. Ну, дякую за допомогу в виявленні, тому що завжди, якщо є якісь ситуації, в яких є допомога, вона завжди вітається таким чином, що браконьєрство її ж дуже важко перемогти, але ми намагаємося все ж таки це вже побороти. Саме головне не очолити. Да. А от допомагати один одному все правильно і, скажімо так, це на сьогоднішній день прерогатива Держбагенства України. Це єдина велика сім'я, яка працює на один результат. Так. І за це я дуже вдячний ще, тому що, так як ви вже зазначили, що є сарафани радіо, ви дуже нам допомагаєте, і за це вам дуже велика дяка, тому що це буде всім остальним такий, ну, досить вагомий крок, що ми не одні, що нас багато, що якщо вони навіть вже відстежують нас і намагаються там всяко там з різними там органами на нас стиснути, то але ми стоїмо на це, то хай знають, що в нас дуже велика родина, і ми не збираємося все ж таки ми не збираємося включати задню нікому випадку. Так, що ми, якщо відстоюємо закон і порядок, то ми тут до того і є. Багато дуже кажуть, що чому там хлопці на фронті, чому там, для того, щоб хлопці, коли повернуться з фронту, коли вони пішли туди, було все добре. Коли вони вернуться, так само було добре все. І щоб вони розуміли, що якщо відслідковують десь наше пересування, то є ще ви. Щоб вони це знали і боялися. А я з своєї сторони, ну і пан Микола, напевно, доєднається, що все ж таки риболовна галузь – це дуже потужна галузь, яка може давати державі мільйони податків, а бізнесу мільйони чи мільярди прибутків, якщо це буде все правильно. Стратегічна галузь – це галузь, яка годує нашу країну. Так. Тобто і опікуватись її треба в повному обсязі, що ми і робимо всім Держбагентством України. Що ж, ще раз і вам дякую. Пане Миколо, я знаю, що ви дуже змучились. Ну, я думаю, що нашому глядачеві буде все ж таки цікаво від вас щось почути. Тим паче, що ви у нас завсегдатай наших передач. Дякую. І дуже багато робите на благо нашої вітчизни. Так, провели сьогодні рибоохоронний рейд на Ладижинському водосховищі Вінницької області. Виявили деякі порушення. Зараз хлопці приїхали з Вінницького рибоохоронного патруля, допомагають скласти, складають адмінматеріали. Може, доповімо, 100%, що з цього вийшло. Ну, а я скажу так, що чим більше ми будемо проводити часу на водоймах, тим більше ми наведемо ладу і скоріше. Пам'ятаємо, що дуже-дуже скоро стартує дуже амбіційний проєкт не тільки Держбагентства, а Міністерства агрополітики України, саме є риба. Ми йдемо в Європу, ми повинні не тільки мріяти про те, як ми будемо жити в такій спільноті європейській, ну і працювати так, як вони працюють, наводити лад на наших водоймах, чим ми і займаємося. До нових зустрічей!